Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про основи фінансового здоров'я, як не стати жертвою кол-центрів та популярні шахрайські схеми на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – співробітник комерційного банку та громадський активіст Кирило Черкашин. Вітаю вас. Бажаю здоров'я, шановне панство. Пане Кирило, що ж таке фінансове здоров'я? Почнемо з цього визначення. І чому про нього треба зараз говорити і знати ключове? Економічний спротив – важливий елемент протидії рашизму сьогодні. Тому що кожен з нас розуміє, що в країні війна, і для того, щоб армія виконувала свої цілі, визволяла країну та захищала, потрібно її підтримувати. Морально, матеріально так само. Тому що все коштує коштів – від екіпірування і до їжі. Як має правильно виглядати планування бюджету і що взагалі від цього залежить для українця? Окремо слід проговорити про фінансове здоров'я, мається на увазі, що, наприклад, для початку поговоримо про молодь. Молодь повинна визначатися зі своєю майбутньою професією. Це вже починається з родини. Родина на власному досвіді показує дитині, підлітку, чим вона заробляє собі на життя, щоб в майбутньому дитина могла моделювати поведінку, обираючи інститут і в подальшому вже професію. Для прикладу, дитина вже може зі шкільних років визначати, скільки їй потрібно коштів на проїзд, на харчування і так далі. Так само вже всі ми користуємося соцмережами, бачимо вартість різних там продуктів, речей, якихось там ігор для дитини, наприклад. І вона для себе вже може визначати, скільки їй коштів подарувала на день народження і скільки їй потрібно вже накопичувати, щоб купити ту або іншу річ і наскільки вона їй потрібна. Пріоритетність. А щодо дитячого, ми зрозуміли, щодо сімейного бюджету, чи є теж якісь? Сімейний бюджет вже більш така складна тема, тому що в різних сім'ях різні традиції. Десь працює чоловік або жінка-домогосподарка, десь рівномірно розподіляються вже кошти. Є окремі якісь такі випадки нестандартні, про які слід загалом окремо дуже проговорювати. Це вже залежить від релігійних поглядів і також від світосприйняття людей. Тому що є люди, наприклад, це більше стосується іноземців, в них чоловік працює, жінка там розподіляє доходи. Є, наприклад, в наших реаліях, і з моєго досвіду є такі сім'ї, де жінка заробляє більше, ніж чоловік, і в них трохи інша поведінка. Але повернемось до більш розповсюдженого варіанту, де працює чоловік та дружина. По-перше, на що йдуть витрати? Це в нормальних сім'ях. Це домівка, харчування, дитина, тому що кожна родина, наприклад, якщо це молоді люди, вони вже повинні собі на майбутнє моделювати якусь перспективу. Мається на увазі, це купити власне житло або довести до ладу житло від бабусь, дідусів і так далі, тому що дійсно в наших реаліях зараз дуже тяжко купити власну квартиру. Або, наприклад, знімати житло. Те ж саме, коли житло ти знімаєш, ти повинен визначити, в якому районі, чи близько тобі буде до роботи, і так само враховувати вже дитину. Маленька дитина – це певні такі от складнощі, називаємо їх так, але це не складнощі, це приємні моменти, які я рекомендую прожити кожному. Враховуйте, що дитина – це також затрати. Затрати розпочинаються ще до її народження, тому що потрібно купувати там вагітні вітаміни і так далі, так далі. Але на цьому всьому ще потрібно враховувати, що це і одяг, і так далі, і так далі. Також час. Наприклад, коли вагітна жінка, вона в декреті. Це вже означає, що чоловік повинен її забезпечувати. І тим самим чоловік не тільки себе забезпечує, а й дружину, і майбутню дитину. Також в наших реаліях ми розуміємо, що є пенсіонери, це люди, які зараз зіштовхнулися найбільше з фінансовими труднощами. Як я бачу, що зараз реально пенсії не вистачає навіть на такі базові потреби, як харчування, ліки та оплати комунальних послуг. Тому держава виконує певні свої такі функції захисту. І є такі субсидії певні для пенсіонерів, пільгові програми і різні благодійні фонди йдуть на зустріч. Це може бути як і харчування, так, наприклад, і організація якогось дозвілля і тому подібне. Пане Кирило, від чого залежить правильне планування бюджету? От як визначити, що от такі от результати привели до того, що я неправильно планував бюджет? Планувати бюджет – це таке узагальнення. По-перше, потрібно не брехати самому собі. Реально написати ту суму, яку ти заробляєш. Це може бути основна заробітна плата. Наприклад, в деяких є дивіденди, наприклад, там є депозити, хтось дає паралельно ще квартиру від бабусів, дідусів і так далі. Наприклад, хтось ще підробляє, крім основної роботи, це може бути продаж якогось товару в інтернеті на різних маркетплейсах. Навіть серед моїх знайомих, які мають основну роботу, в них є підробіток. Це
таксування, реального таксування, це не такі значні кошти, як всі уявляють, але все ж таки це додатковий дохід в родину. І коли ти вже знаєш точну суму, яку ти заробляєш, ти від неї вже можеш відштовхуватись. Розподіляти пріоритетні витрати – це квартира, наприклад, там комунальні витрати. Далі вже харчування, ліки, здоров'я, допомога рідним, якесь дозвілля. І окремо потрібно розглядати пункт накопичення. Тому що накопичення – це важливо на майбутнє. Потрібно про запас, точніше, рекомендується мати про запас накопичення щонайменше на 2-3 місяці, якщо, наприклад, щось трапиться з роботою або необхідно буде виїжджати з міста. Тому що ми розуміємо, що поблизу з Дніпропетровської області відбуваються військові дії, і про всяк випадок слід розраховувати на те, що там, наприклад, дружину, дітей необхідно буде вивезти. Ну і так само зі здоров'ям можуть бути якісь так. виникати певні проблеми, і на це треба теж відкладати. Зараз сюди рекламують так звані банківські бонуси, акції, чи дійсно вони допомагають заощадити, от як розуміти простими словами це звичайному українцю, і з чого взагалі береться кешбек? Як банківський співробітник, дійсно користуюсь багатьма акціями. Одразу скажу, що я користуюсь послугами декількох банків, саме у зв'язку з тим, що вони пропонують різні акції. І дивлячись, з якої картки мені вигідніше банку, якогось, наприклад, карток в мене декілька, і в різних банках різні тарифи і різні акційні пропозиції. В залежності від того, коли мені вигідніше, то я і використовую. Для прикладу, всі, більшість в кого є автомобілі, купують страхування на автомобіль. Деякі банки пропонують, якщо ти розраховуєшся карткою, знижку до 10%. Вони повертаються на основний рахунок або одразу під час купівлі вже знижка діє на 10%. Також деякі банки пропонують кешбек. Кешбек зараз – це найрозповсюдніша бонусна програма. Це є вдячність банка клієнту за те, що ти користуєшся його послугами. І звідки беруться ці кошти? Це повертається еквайринг. Простіше кажучи, клієнт, коли розраховується карткою, банк отримує з нього прибуток. І той прибуток повертається у вигляді кешбеку. І коли клієнт виводить кешбек на основний свій рахунок, в нього стягується податок, ніби він заробив ці кошти. Розуміло. Тобто, ну, вони є безпечні, але треба розуміти так, в яких банках які пропозиції. Дивіться, великі комерційні банки, в тому числі державні, пропонують дійсно акції, які вигідні для клієнта. Наприклад, якщо це сумнівні фінансові установи, вони можуть заманювати в якісь шахрайські схеми цим самим. Звертаю вашу увагу зараз про акції та бонуси, коли вони вигідні, це саме у великих банках. Також є певні пільгові програми для пенсіонерів, наприклад, є пенсійний депозит. Навіть для військовослужбовців зараз в деяких банках діють спеціальні депозити, де тарифна ставка вища і є можливість передчасно його розірвати без втрати коштів там і без зайвих комісій. Наприклад, що військовослужбовець знає, що йому потрібно буде зимовий одяг купити, і він поки обирає, там деякий час проходить, деякі там періоди, декілька днів або місяць він може обирати. І ці кошти не просто так знаходяться на картці, а на депозитному рахунку. І за той період, доки ці кошти лежать на його рахунку, він отримує додаткові відсотки. Це також можна сказати, як бонусні такі от пропозиції від банків. Також слід враховувати, що деякі банки своїм клієнтам йдуть на зустріч і дають пільгові кредитні ліміти. Мається на увазі, що клієнт може користуватися коштами банка майже 2 місяці, не переплачуючи. Але звертаю вашу увагу, що коли той період закінчується, вже будуть нараховуватись відсотки. Тому дуже уважно, якщо ви користуєтесь пільговими періодами, слідкуйте за терміном, щоб не вийти за пільговий період і не переплачувати відсотки. Враховуючи, що в країні війна, це не дуже раціонально переплачувати зайві кошти. Тим самим ви зі своєї сім'ї вже, або, наприклад, з власного бюджету, ті кошти, які ви переплачуєте за відсотки, забираєте. Тому до кредитів слід відноситись відповідально. Ну і так плавно ми перейшли до запитання про фінансову безпеку, яка дійсно турбує зараз усіх. Зберігання коштів, безпека розрахунку в інтернеті, депозити, кредити. Що необхідно знати українцям? Банківський ринок України зараз дуже стабільний, банки вже більш-менш порозумілися, вони створюють прозорі такі от умови, на офіційних сайтах, навіть в мобільних додатках банківських відображаються вже всі тарифи з усіма комісіями. Якщо людина має там вільний час, наприклад, там годину часу, вона може ознайомитись і обрати собі вигідні умови.
Обираючи фінансову установу, мається на увазі банк, слід розуміти, в яких цілях ви будете користуватися. Якщо ви підприємець, то це окремі тарифи. Якщо ви фізична особа і просто отримуєте заробітну плату на якусь картку і далі вже як звичайна людина там в магазині будете розраховуватись, то також ви можете обирати більш вигідні банки. Деякі роботодавці там кажуть, там відкривай картку в такому банку, так, ти відкриваєш в такому-то банку, але надалі ти можеш без комісії заробітної картки зняти ці кошти і покласти в інші банки, і користуватися привагами іншого банку. Звертаю вашу увагу, що це зараз дуже просто. Є багато різних способів поповнювати картки без комісії і знімати готівку без комісії або переказувати з картки на картку. Додатково хочу звернути увагу, що зараз є основні такі от постулати фінансової грамотності, накопичення, там, кредитів і так далі. Слід розуміти, наприклад, коли ти користуєшся власними коштами, то тобі простіше там пріоритети визначати, що ти хочеш купити, там побутову техніку, наприклад, додому зробити якийсь ремонт, купити обігрівач, там, наприклад, або якусь там павербанку, тому що ми розуміємо, що попереду зима, і якщо дійсно будуть проблеми зі світлом, то хоча б, щоб зарядити телефон і так далі, так далі. Якщо ти користуєшся кредитними коштами, слід розуміти, що їх потрібно буде повертати, і коли ти купуєш якусь річ, ти повинен враховувати, що ця річ повинна бути для тебе дійсно важлива, не так, що ти захотів, і це якась спонтанна покупка, маркетинг, простіше кажучи, ти гортаєш стрічку, це більше діє на молодь, там побачив якийсь гарний спортивний костюм, хоча в тебе є 3-4 вже спортивні костюми, я куплю це. Потрібно вже тоді більш ретельно до покупок відноситись. Також, якщо у вас є кошти, і ви, наприклад, там зберігаєте деякий час їх на картках, рекомендую розглянути можливість купівлю державних облігацій. Також є комерційні облігації, але, наприклад, через сервіс Дію ви можете ознайомитися з військовими облігаціями. Це дійсно раціональне, скажу таке, зберігання коштів, ви приносите користь державі і отримаєте з цього прибуток. З власного досвіду я рекомендую купувати короткотермінові державні облігації, мається на увазі, що це, там, наприклад, від 3 до 6 місяців термін. Якщо є можливість і надовше кошти вивести з власного бюджету і зберігати їх у вигляді облігацій, то це чудово, але про всяк так випадок звертаю вашу увагу, що є і девальвація мається, і інфляція мається на увазі, що, наприклад, сьогодні ви за 1000 гривень можете дозволити собі певний набір продуктів, а через місяць-два на ту ж 1000 гривень ви вже зможете собі дозволити трохи менше. Враховуючи наші реалії, знов-таки війна, як би не хотілося вживати це слово, але вона впливає на наше фінансове життя, і саме через війну товари дорожчають, логістика тому що здорожчується, і саме це відображається на ціні. Також, якщо у вас є можливість зробити предоплату за комунальні послуги, це також підтримує країну. І також це в майбутньому, якщо всі будуть робити передплату за можливості за комунальні послуги, то це в подальшому дасть комунальним підприємствам кошти, які вони зможуть акумулювати на певні ремонтні роботи. Наприклад, там десь теплопровід взимку прорве, ці кошти підуть на його ремонта. Якщо це навіть буде наперед якась предоплата, то вже влітку зараз ми можемо бачити в місті Дніпро йде утеплення труб. Це саме за ці акумульовані кошти. І підприємства комунальні, вони також розуміють, що в них є штат працівників, яким потрібно виплачувати заробітну плату. І також всім хочеться якусь премію за якісь показники і так далі, і так далі. Всі ми свідомі громадяни повинні усвідомлювати, що кошти не беруться ні звідки та не зникають нікуди. Завжди є, хто їх запускає і де вони зникають. Ну і ми частина цієї так. Системи. Про мобільний банкінг сьогодення і безготівкове майбутнє хочеться поговорити. В чому суть взагалі цих двох понять? Так, мобільний банкінг – це дуже така перспективна діяльність банків, тому що вже не потрібно витрачатися на фізичні відділення, і законодавство України вже дозволяє більшість операцій робити саме в мобільному додатку банк. Це від сплати комунальних послуг та, ну, навіть відкрити рахунок можна дистанційно, не заходячи в банк. Мається на увазі, що у вас є Дія. За допомогою Дії ви верифікуєтесь в банку, надаєте фотографії своїх документів і далі вже користуєтесь послугами банка дистанційно. Навіть пластикову картку можна замовити через службу доставки. Звертаю вашу увагу, що в різних банках різні тарифи, деякі банки пропонують навіть безкоштовну доставку пластикової картки і так далі. Повертаючись більш до мобільного банкінгу. Це дійсно мобільні додатки, в кожного банку вони свої, в різних оформленнях можуть бути, там різні дизайни. Але основний функціонал приблизно однаковий. Це можливість здійснення переказів з картки на картку, також це оплата за реквізитами,
оплати комунальних послуг, поповнення мобільного телефону, сплата якихось штрафів, і додатково ще банки вводять певні послуги, такі як купівля там страхувань, купівля якихось додаткових там послуг. Наприклад, це може бути навіть, як коректніше сформулювати, якийсь лізинг. Для підприємців це можливість дистанційно слідкувати за оборотом коштів. Окремо також звертаю вашу увагу, що є мобільний банкінг для звичайних людей, це для нас фізосіб, і є для підприємців мобільний банкінг. Він також дуже відрізняється. Для підприємців мобільний банкінг, він скоріше сьогодні вже більш актуальніше, тому що більшість оплат відбувається дистанційно, якщо це продажі в інтернеті. Тобі не потрібно готівкою, тобі не потрібні якісь там сумнівні перекази, в тебе є твій банківський рахунок, тобі на нього сплачують певні кошти, і ти вже відслідковуєш оборот коштів. Так само, якщо, наприклад, в тебе є кав'ярня, тобі не потрібна купа готівки, тобі не потрібно ускладнювати життя власному персоналу, який буде рахувати ту готівку, там зберігати, тому що готівка іноді буває, ми розуміємо, що там подряпана якась сумнівна паперова купюра і так далі. А коли ти оплачуєш карткою, і співробітникам легше тієї кав'ярні, тому що вони відслідковують, і так, тобі як власник. Це зручний сервіс. Також ще є можливість навіть дистанційно вже через мобільний банкінг при оплаті через QR-код обирати, яку суму чергових залишати. А чи не загрожує відключення світла в мобільному банкінгу? Ми знаємо, що ворог гатить по критичній інфраструктурі, можливо, все. Великі банки, скажу так, загалом, що державні, що комерційні банки, ще на початку війни підготувалися до різних можливих сценаріїв. Більшість свої сервера копіювали, навіть повивозили за кордон, скажу так, або хмарні збереження даних. Мається на увазі, що є інформаційна безпека, і сторонні особи не заволодіють інформацією, яка зберігається на цих серверах. Ці сервера працюють 24/7, 365 днів у році, тому що є постійне живлення електроенергії. І навіть якщо ти за кордоном, ти так само, як і в Україні, можеш користуватися мобільним банкінгом і не хвилюватись. Звертаю вашу увагу, що якщо буде відключення світла, це більше відобразиться на клієнтах та на роботах відділень. Тому що клієнти не зможуть зарядити свій мобільний телефон, можливо, не буде працювати мобільний зв'язок, провайдери, можливо, не будуть працювати. І саме через відсутність інтернету та зв'язку у людини не може бути можливості фізично зайти в той додаток або оновити його. З цього боку, так, це відобразиться на роботі. Сама банківська система буде працювати стабільно, кошти будуть зберігатися, за це можете не хвилюватись. У відділеннях також, у більшості банків, зараз ввели програму «Безпечний банкінг», що є генератори, і навіть під час, наприклад, в будні дні, коли відділення працює за графіком і немає тривоги, сирени, звертаю вашу увагу, що, наприклад, якщо буде відключення світла, клієнти можуть заходити до банку, зарядити телефон. Якщо в деяких відділеннях є старолінки, навіть користуватися тим же самим мобільним додатком. І про таке важливе питання, як фінансова безпека саме на Дніпропетровщині, ми знаємо, що багато виявляють кол-центрів останнім часом, які оманюють людей, шахрайські схеми на Дніпропетровщині. Ось про це, будь ласка. Дійсно, це дуже прикро мені, як дніпрянину, чути таке, що Дніпро – столиця шахраїв якихось. В Дніпрі дуже багато порядних людей, дійсно, банківський сектор у нас розвинений, дуже потужний. Всі ми знаємо цей чудовий банк, який націоналізували. Саме завдяки йому Дніпро вважається, так би мовити, банківською столицею. Але з приводу шахраїв. Дійсно, на жаль, там ходять якісь міфи, що там в нас на кожному, там, я не знаю, там перехресті якийсь шахрай і так далі. Так, дійсно, це є. Потрібно розуміти, що не всі ми живемо в ідеальному світі. Але найголовніше не вестися на цих шахраїв. Про них можна чути багато, якихось там плітки переказувати, але найголовніше, що слід пам'ятати, не передавайте стороннім особам дані своїх банківських карток та свої особисті дані. Це основне, що слід розуміти. Не викладайте в інтернеті фотографію там своїх паспортних даних і так далі. Так само, коли ви користуєтесь в інтернеті, здійснюючи якусь покупку, ви повинні розуміти, на якому сайті ви здійснюєте оплату. Мається на увазі, що ви під час введення оплати там вводите всі дані, нажимаєте «Підтвердити оплату», але це може бути фішинговий сайт, підробка, простіше кажучи. І замість того, щоб купити на офіційному сайті, ви шахраям передаєте всі дані, які вони зберігають, після того, як ви заповнили ту анкету, вводячи всі дані картки. І потім дійсно у вас буде, як під час покупки на офіційному сайті, запитувати там підтвердження платежу. Але ви підтвердите платіж, думаючи, що на офіційному сайті здійснили покупку.
і у вас надалі будуть списуватися кошти. Але, на жаль, сума списання може бути значно більшою, ніж ви розраховували. Як уникнути цих моментів? Наприклад, не вестися на сумнівні посилання в соцмережах. Якщо ви здійснюєте покупку, то робіть на якихось відомих маркетплейсах, перевірених сервісах. Так, дійсно, зараз дуже багато сервісів запускається, такі нам пропонують суперзнижки і так далі. Так, це дійсно можуть бути такі знижки, але все ж таки перевіряйте, що це сайт не сумнівний, там є якісь підтвердження, що це сайт дійсно правдивий, що там є відгуки клієнтів, запитайте у своїх знайомих, чи вони бачили той сервіс і так далі, і так далі. Достовірність та правдивість дійсно треба перевіряти, контролювати це, бо це і є наше фінансове здоров'я, про яке ми сьогодні говоримо. І з приводу фішингу, до речі, хочу звернути увагу, що адресна строка, наприклад, там популярний сервіс, там, якщо можна озвучити розетка, іноді шахраї можуть там додавати якусь одну цифру сумнівну. І саме ця одна цифра може допомогти виявити, що це фішингове посилання. І звертаю вашу увагу, що, наприклад, в соцмережах у популярних блогерів, це одна з популярних шахрайських схем, яка ще була до війни, залишали незрозумілу ссылку, типу бонусне там посилання на якийсь ігровий сервіс, зареєструйся та отримай там якийсь виграш. І там популярний бренд якогось інтернет-казино. Це могли бути шахраї, людина переходила, заповняла дані свої повністю, вказувала навіть паспортні, там прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код. Потім ці дані шахраї використовували, щоб підв'язати картку під мікрокредитку або оформити кредит на людину. І тим самим людина втрачає кошти, те, що користується ігровими сервісами, і те, що роздає наліво-направо свої дані. Дякую. Тому бережемо своє фінансове здоров'я, ставимось відповідально до нього. Нагадую, ми сьогодні говорили про основи фінансового здоров'я, як не стати жертвою кол-центрів та популярні шахрайські схеми на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був співробітник комерційного банку та громадський активіст Кирило Черкашин. Дякую, що завітали. Удалого дня. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».